Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – дії у надзвичайній ситуації. Про те, як мають реагувати у надзвичайній ситуації силовики та пересічні миколаївці. В чому небезпека хибних повідомлень про замінування, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя в студії. Начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Миколаївської міської ради Олександр Герасименя. Олександр Анатолійович, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Олександр Анатолійович, будь ласка, як мають реагувати у надзвичайній ситуації силовики та пересічні миколаївці? Останнім часом по місту Миколаєву спостерігається така хвиля мінувань хибних. Перша хвиля – це була в травні місяці, коли… Травень-червень. Да, травень-червень, коли цим заходом було охвачено біля 350 об'єктів та вживали заходи з евакуації людей, біля 31 тисячі метли евакуйовували. З них 22 тисячі дітей було евакуйовано за весь період. Тобто хибне мінування, вони вносять суттєвий вклад в життєдіяльність міста. Відволікаються родителі для того, щоб забрати дітей з дитячих закладів, з шкіл. Крім того, коли були хибні мінування про мінування лікувальних закладів, це викликало певну загрозу життю людей, яких ми евакуювали з больниць під Капельницею. Различні форми заболівання, які потребували додаткового виносу, додаткового обладнання, що створювало певні проблеми при проведенні евакуації. Сьогоднішнє мінування – це вже на цій неділі третій такий хибний виклик. Вчора були дзвінки щодо мінування всіх дитячих закладів після обіду в 15-й годині. Сьогодні 8:10 прозвучало про те, що заміновані всі навчальні заклади і назначено взрив на 9 годин. Тому було прийнято керівництвом рішення вивести всіх школярів за межі учбових закладів до 9:30, тобто дати можливість здійснити свої вражі наміри тим, хто дав цю інформацію. Після того, як вибуху не послідувало, школярі були повернуті до навчального процесу в 9:30. Були повернуті до навчального процесу. А о 9:40 сьогодні повідомили про замінування ринку «Колос». Кореспонденти зі служби новин Катерина Максименко та Юлія Філімон з'ясовували подробиці. Будь ласка. Станом на 11-ту годину на ринку «Колос» перевірка не відбувається. Ганна Білак, продавчиня магазину дитячих товарів, каже, працює з 9-ї години ранку. Повідомлень про замінування не чула. Не було ні машини МНС, ні поліцейських, нікого не було. Напевно, це лише чутки. Чесно, ми вже втомилися від цього. В нас дитина в садочку і вже багато разів повторювалися такі ситуації стосовно мінувань. Але все добре, ніяких бомб ніде не знаходили, так як і в лікарнях. Звісно, люди від цього втомилися і їх можна зрозуміти. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта каже, станом на 12-ту годину перевірка триває в школах. Наразі ця інформація перевіряється, поліцейські обстежують всі школи. Рішення щодо евакуації учнів приймає дирекція школи. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Надалі триває перевірка навчальних закладів. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Олександр Анатолійович, Антоніна Лашта на той час казала, що перевірка триває, а на даний час перевірка вже закінчена всіх навчальних закладів, так? Працювало так, дві групи кінологів та чотири слідчо-оперативні групи від кожного району. Перевірені всі школи, вибухівки не знайдено. Скажіть, будь ласка, що відбувається після появи інформації про замінування якогось об'єкту? Різне бувають
інформація про мінування. Деякі інформації конкретно вказуються. Тобто інформація може бути різного характеру? Так. Вона може надходити почтою, електронною адресою, телефонний дзвонок. І за кожним з видів є певний перелік дій, які повинно вживати керівництво. В даному випадку, отримавши інформацію про на електронну пошту про вчинення цього правопорушення, такого як мінування, потрібно, щоб підприємство вжило заходи щодо огляду території на наличчя посторонніх предметів, які не відповідають тому производству або школі, або студії, тобто на виявлення їх якісь посторонніх предметів. Виявивши такий предмет, керівництво має право вживати заходів з евакуації населення або співробітників підприємства з цієї території, повідомляє про це поліцію. Згідно з приказом номер 222 Міністерства внутрішніх справ, отримавши інформацію в електронному вигляді, ми обов'язані повідомити поліцію і поки що не розпространяти цю інформацію далі. Тобто діяти за вказівкою органів МВС, що ми практично і проводимо. Ну, розповсюджувати інформацію – це як? В засобах масової інформації? Чи будь-яким? Повинен бути попереджений керівник закладу, так, наприклад, керівник навчальних закладів. Закладу, міліція, так, попереджається про це. І в інструкції чітко сказано, що не розповсюджувати інформацію, щоб в разі отримання, щоб не сіяти паніку серед населення. Проводяться заходи з обстеження приміщення, якщо вказано конкретно яке. Якщо ні, як в наших случаях у школах, то перевіряються всі заклади. А скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, чи можна взагалі не реагувати на такі повідомлення? Ні, ні. Ми не можемо не реагувати. Повинна Чому? Бути убрана наймалейша небезпека для наших мешканців. Тобто, в будь-якому випадку, якщо пройшла інформація про замінування, органи внутрішніх справ, ДСНС, взривотехніки повинні виїхати на місце, провести обстеження і скласти документ, що виклик хибний. Або у случаї виявлення якогось постороннього предмету вжити заходів щодо його ліквідації. Скажіть, будь ласка, як слід поводитись громадянам в разі виникнення надзвичайних ситуацій? Ну, в разі, якщо громадяни виявили якийсь підозрілий предмет, необхідно залишитись біля цього предмету, ні в коєму разі не чіпати його руками, ні ногами, ні пинати, ні розворачувати, ні переносити. Одразу ж повідомити правоохоронні органи і ось в цьому разі здійснити заходи з евакуації близлежащого персоналу. Тобто, якщо ви це обнаружили в сквері, в бібліотеці, в сквері, то предупреждати всіх мешканців, які знаходяться рядом, щоб не підходити. Стояти рядом, так. І одним з характерних таких умов – це той, хто обнаружив, повинен дождатись приїзду поліції. А якщо він не дочекався, що тоді? Прикро. Ну, адже МВД все одно буде відпрацьовувати це питання і шукати цей пристрій. А як мають реагувати правоохоронці та рятувальники? Миттєво. Виїзд має бути миттєвим. Півроку тому також були повідомлення про замінування шкіл, лікарень, ви зазначали про це, та інших об'єктів. Тоді виникали труднощі із розміщенням евакуйованих та створенням для них більш-менш зручних умов. Чи вдалося вирішити цю проблему на сьогоднішній день? Ну, в разі, якщо, скажімо, ведеться про масове мінування, таке як сьогодні, тобто всі школи, які маються в місті, пройшли, що по інформації, як заміновані, то практично от на сьогоднішньому етапі розміщали дітей як в пожарних частинах, в дитячих садочках, які не заміновані, так і на вулиці, в місцях безпечних для перебування дітей. Однак, у разі, скажімо так, одиничних случаїв у нас передбачено, яка школа в яку евакуюється, яка больниця в яку евакуюється. Однак, для того, щоб розташувати короткочасно таку масу дітей зі всіх школ, таких місць у нас не передбачено. Тому діти виводяться на безпечну відстань до того моменту, як служби не перевірять школу на наличчя взривоопасних предметів. Відповідні служби працюють швидко? Так.
По перевірці саме так. Об'єктів? Так, а як же? Виїжджають миттєво. А чи по статистиці, в 20-й годині закінчили тільки перевірку всіх школ. А в яких школах? Шість груп працювало. Шість груп працювало? Так. Сьогодні? Так. Чотири слідчі оперативні та дві групи зервотехніків. А чи відомі результати розслідувань подібних псевдозамінувань, що відбувалось раніше? По тим замінуванням, що проходять на електронну адресу, дуже важко кіберполіції визначити злочинця. А ті, хто дзвонять з телефонів, шуткують, тих в основному ловлять. Недавно був случай, коли була замінована аграрна академія. Через мобільний телефон кіберполіція знайшла цього Виявили. Шутника. Так, будуть покарані. Яка відповідальність передбачена за такі вплоть дії? Вплоть до уголовної. Вплоть до уголовної відповідальності. А, будь ласка, Олександр Анатолійович, наскільки готовими виявились працівники установ, що начебто заміновані до такої ситуації? З силовиками ми вже розібрали, що вони готові, вони миттєво реагують. Травень, а керівники установ? Травень дав хорошу тренування нам в цьому плані, так. Тому на сьогодні вже керівництво як школ, дитсадків, больниць та комунальних установ практично знає, як необхідно діяти у разі отримання таких сигналів, приступають негайно к обстеженню своїх приміщень на наличі взривоопасних предметів. І якщо обнаружено, тільки потім вживаються заходи з евакуації. Тобто зараз дітей, больних ніхто просто так на вулицю не починає виводити. Тобто повинна бути фактично виявлена загроза. Після цього проводяться заходи з евакуації. Тобто з керівниками навчальних закладів і різних установ проводяться профілактичні бесіди і, якщо можна так сказати, навчання? Навчання, так, проводяться. Їх навчають, як діяти у тій чи іншій ситуації, надзвичайно, я маю на увазі, так? А наскільки психологічно небезпечні такі ситуації для людей? Ну, дивіться самі. Ну, діти раділи, коли їх виводили зі шкіл. А батьки? Батьким треба кидати роботу, звичайно. Їхати за дітьми, забирати їх. Це проблеми на роботі, це проблеми супутні, як їх називають. Однак, коли 22 тисячі дітей треба забирати з дитячих садків, як будуть працювати наші підприємства? А таке відбувається протягом неділі, допустимо. Скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, чи можна захистити все ж таки наше суспільство від таких повідомлень? Захистити від дзвінків – це навряд ли вдасться, але своїми діями грамотними ми можемо зняти напругу іменно з цього. Ну, можливо, розробити якийсь механізм, щоб не травмувати так людей? Ну, механізм, щоб не травмувати, не знаю, але механізм, інструкція, як діяти у разі отримання телефонних дзвінків по почті, електронних повідомлень, у разі обнаруження якогось предмета. Це все розписано в інструкціях та доведено до наших співробітників, до виконавців, до керівників всіх наших підрозділів. Тому навантаження залишається, недовольство людей буде по-любому, однак прибрати цього неможливо. По тим разам кіберполіція встановила, що сигнали надходили з серверів поза межами України. Тобто інформація прийшла, мабуть, він і сидить десь в Україні, але відправляє сигнал по каналам інтернету, і сигнал, заходящий в Україну вже з цим повідомленням, фіксується як прибувший із-за меж України. Тобто така людина сидить десь, шуткує так і впевнена в тому, що її ніколи не виявлять? Ну, працюють кіберполіція в цьому напрямку, працюють, результати є, але 100% успіху немає. Ще одна надзвичайна ситуація – це пожежі. 4 грудня в Одесі спалахнув коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Внаслідок пожежі є загиблі і постраждали.
За повідомленням офіційного сайту Миколаївської міської ради, враховуючи трагічну подію в Одесі, перший віце-мер Володимир Криленко видав доручення головам адміністрації районів Миколаївської міської ради, керівникам структурних підрозділів Миколаївської міської ради, керівникам комунальних підприємств, установ та організацій щодо вжиття додаткових заходів з підвищення рівня пожежної безпеки. Олександр Анатольович, які це додаткові заходи? Будуть проведені додаткові тренування стосовно евакуації, будуть перевірені всі, скажімо так, удлінителі на сертифікати, будуть проведені додаткові інструктажі з персоналом по використанню первинних засобів пожежогасіння, тобто вогнегасників. Крім того, в цьому році багато зроблено стосовно облаштування наших навчальних закладів пожежною сигналізацією, тобто розроблені проекти і внедрено в дію вже засоби пожежної сигналізації. Ну і, скажімо так, основною загрозою розповсюдження таких масштабних пожеж – це є дерев'яне перекриття, яке на сьогоднішній день ще сохраняється у нас в деяких школах. А скільки таких школ з дерев'яними перекриттями? Порядка 17. В Миколаєві існують? Так, так, з дерев'яним перекриттям. Ми знаємо про цю проблему, депутатам вона доведена, працюємо над тим, щоб зняти ще і загрозу з цього напрямку. А скажіть, будь ласка, Олександр Анатолійович, що стало причиною пожежі в Одесі в цьому коледжі? Ну, офіційного заключення ще немає, адже всі кажуть про удлінитель. Але дуже багато чутків. Так, про удлінитель, який не витримав напруги та пройшло возгорання, задимлення. В основному загинули люди не від опіків, а від чадного газу. Чи можна сказати, що служби Державної служби надзвичайних ситуацій не приїхали своєчасно? Ні, такого сказати не можна. Є нормативи, є розташування, є залучення сил та засобів. Ні. Володимир Криленко, перший віце-мер Миколаївського міського голови, доручив провести позапланові інструктажі з правил пожежної безпеки. На що треба звернути особливу увагу? Дерев'яні перекриття ми вже з'ясували. На що ще? Часто горять пакетники. Пакетники – це що? Ну, місця, де відбувається відключення електроенергії від мереж. Тобто, як в кожному закладі є щитова з пакетниками, яка при перенавантаженні внутрішніх сітей може не витримати, перегрітися і відбувається іскрення з подальшим горінням і виділенням, так як там в основному приміняються пластмасові матеріали в кабелях, то виділення чадного газу, який є основним критерієм ураження населення в цих пожежах. Тобто, треба звернути увагу на содержання пакетників, на зарядку вогнегасників, на нормативне навантаження електромереж внутрішніх. Важливо також знати, як повідомити про пожежу. Тобто, як повідомляти про пожежу, необхідні спеціальні знання. Що треба знати, Олександр Андрійович? Один телефон. 101? Так. І позвонити все. І сказати, де дим, де пожар, де ви знаходитесь, і до вас тут же вийде дежурна частина. В рамках доручення планується зробити вогнезахисну обробку всім дерев'яним конструкціям. Це тривалий процес? Це процес тривалий, але цей пункт включено тільки для тих, хто в цьому році ще не успів завершити дерев'яну обробку конструкції. Вона проводиться один раз на 2-3 роки в залежності від конструкції даху. І через 2-3 роки її повинно обновляти. Тобто це сприяє найменшому розповсюдженню пламені по дерев'яних конструкціях. І особливу увагу необхідно звернути на влаштування та працездатність систем автоматичної пожежної сигналізації, а також забезпечити неухильне виконання плану
організаційно-технічних заходів щодо підвищення пожежної безпеки у місті Миколаєві у пожеженебезпечний осінньо-зимовий період 2019-2020 років, затвердженого протокольним рішенням. Так, це на комісії техногенно-екологічної безпеки розглядалось питання щодо пожеженебезпечного осінньо-зимового періоду, в якому в цьому плані розписано ряд конкретних заходів для адміністрації, для всіх балансоутримувачів будинків, для того, щоб влаштовували заходи з протипожежної безпеки, як на відкритих територіях, так і безпосередньо на самих об'єктах. Тобто цей комплексний план, затверджений рішенням комісії, утверджений городським головою і вже направлений до виконання виконавцям. 29 листопада сайт міської ради повідомив, що 4 грудня з 14 до 15 у Миколаєві лунатимуть електросирени. Відповідно до затвердженого графіка буде здійснено технічну перевірку місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення про загрозу або виникнення надзвичайних ситуацій через мережу вуличних гучномовців. Кінець цитати. Скажіть, будь ласка, для чого проводяться такі перевірки? Управлінням будується місцева централізована система. І що показала така перевірка? Що ще показала, що у нас один гучномовець з Большої Кринихи не спрацював. Остальні 168, які встановлені по території міста, успішно передали цю інформацію. Тобто система працює. Ми її перевіряємо кожного місяця. Як коли перевіряємо з включенням електросирен, проводимо оповіщення і інформування населення, щоб вони знали про це. От 4 числа проводили таке перевірку, технічну перевірку системи оповіщення з включенням електросирен. Не спрацювала тільки одна з 168. Розбираємося, буде працювати. За повідомленням офіційного сайту Миколаївської міської ради, 5 грудня перший заступник міського голови Володимир Криленко провів робочу нараду у будівлі колишньої школи номер 37, де наразі розміщується Миколаївський морський ліцей імені професора Михайла Олександрова. Скажіть, будь ласка, що викликало занепокоєння влади до цього закладу? Там багато щось. Не готов до відповіді, бо не знаю, в якому напрямку відбувалася нарада. Тобто це не пов'язано з небезпекою з якоюсь, це мабуть... Ні, там саме на цій нараді підіймались питання щодо пожежної небезпеки. Мабуть, це облаштування протипожежної сигналізації? Так. Це враховано в бюджеті на 2020 рік. Буде розроблено проєкт на встановлення автоматичної пожежної сигналізації та виконано в 2020 році. А скажіть, будь ласка, якщо виявляються недоліки, за чий рахунок вони мають бути усунені? Недоліки в системі пожежної сигналізації за рахунок підрядника, який виконує ці роботи. Технадзор перевіряє, якщо є недоліки, виставляються претензії до підрядної організації, яка сертифіцирована на проведення цих робіт. Наприклад, недоліки виявлені в якомусь навчальному закладі, за чий рахунок вони будуть усунені? За рахунок підрядника. Підрядника, все одне. Як часто проводяться навчання з евакуації та дії у разі виникнення загрози в закладах освіти і охорони здоров'я? Ну, це планове заняття. Ітогово ми проводимо в день 26 апреля, коли проводимо День цивільного захисту, пов'язаний з аварією на Чорнобильській катастрофі. Це ітоговий. А так, це планові заняття, які проводяться згідно плану в кожному учебному закладі і медичному закладі. Крім того, в закладах соцсфери проводяться ці заняття з евакуації, розробляються плани евакуації, куди бігти, куди, вплоть до того, який кабінет, через яку двір повинен вийти. Тобто це вживається постійно. Олександр Анатолійович, які поради можна дати миколаївцям щодо поводження в разі виникнення загрози потенційної або реальної?
Ну, поради зависять від тої ситуації, яка виникає. У разі пожежі це не панікувати, а оказати допомогу стороннім, які знаходяться рядом, опуститись вниз, так як повітря, дим гарячий йде вверх, тобто внизу завжди більше чистого повітря, покинути місце пожежі та оповістити про виникнення пожежі по телефону 101. У разі обнаруження яких-то підозрілих предметів, постаратися не допускати до них нікого та повістити також можна 101, можна 102, тобто органи аварійні, які відреагують і вишлють оперативну групу або слідчу групу к місцю цієї події. Різні надзвичайні ситуації потребують різних реакцій, тому ми проводимо навчання населення посередством розробки пам'яток, які можна оглянути на нашому сайті управління, на сайті горосполкому. Під кожну надзвичайну ситуацію намагаємося розробити більш конкретні дії, як діяти нашому населенню. І, можливо, голови ні в якому разі не піддаватись паніці? Ну, це перше. Це перше. Олександр Анатолійович, спасибі, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студію. Олександр Герасименя був сьогодні в нашій студії. Це була тема дня. Ну, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре.